Карнавальна хода у середмісті Чернівців. На Буковині влаштували фестиваль маланок, гігантські фігури, міфічних героїв та яскрава переберія. Це костюми, які перевдягаються маланкарі. Найкраще вбрання обирають глядачі, а організатори грошовими преміями заохочують гостей фестивалю щоразу фантазувати над костюмами. Танці, співи та музики. Так, у середмісті Чернівців відбувається Маланка-фест. До переберії, це коли учасники передягаються в костюми міфічних персонажів, почали готуватися за місяць. Костюми виготовлялись не кравецькими ножицями, а столярними інструментами. Железо, сварка, болгарка і тільки робота. На традиційний фестиваль зібралися понад 30 колективів із багатьох регіонів України та за кордону. Серед них і Сергій Морарян. Чоловік дбає про екологію, тож вигадав собі костюм короля океану – синього кита. У світі дуже багато забруднення навколишнє середовище. В першу чергу сміття – пластик. І це вбиває взагалі… тварин. Неподалік вражає розмірами елефантида. Це надміру великий слон. Усередині його конструкції – вантажівка, в якій звукові колонки з 5 кіловатами звуку. Нас 10 чоловік. У кожного є свій процес в основному. Ну, ми робимо різні, але в основному хто що вміє, хто з дому, хто чим навчений, тим він то він вміє і робить. Костюмована хода традиційно стартувала з театральної площі. У колоні з-поміж інших учасників – перські воїни зі списами та розфарбованими під золото шоломами. Такими себе уявляють на святі аматори з Тернопільщини. Крім того, артисти підготували мізансцену для глядачів «Маланки-фест». Маланки. Наша програма так називається. Це означає, що в нас Стицько буде сватати нашу маланку. Дзвонами і танцем тверком потішили глядачів у гості Словенії. На кожному з них костюм курента. Його особливість – дзвіночки. Важить таке овече вбрання з головним убором, чобітками та гетрами до півсотні кілограмів. Хода курентів входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Дзвони від корови. 5-7 штук на поясі учасника. Наші дикі танці відганяють зиму і запрошують новий час. Цей ритуал несе вам вдачу, як Маланка-фест. Зазвичай найкращий костюм на Маланці-фест визначають глядачі. Люди це підтримують, видно, що є на це попит. І ми раді голосуємо. Все дуже класно, і з кожним роком все краще і краще. Найбільше мені сподобався орел. Ми маємо 6 призових місць, 2 перших, 2 других, 2 третіх. І люди мають можливість обирати, і професійне журі теж має можливість оцінити традиційну маланку. Ну і призовий фонд 270 тисяч. Третє місце виборола гігантська костюмована нутрія, друге – перський слон. Лідерами ж серед глядачів стали білий ведмідь та ескімоси. Окрім грамот, переможці отримали 20, 30 і 50 тисяч гривень відповідно. Ярослава Мовчан, Анатолій Никифоряк, Максим Шварцман, Чернівці, 5 канал.